вони відмовилися від солоденького та днями пітніли у спортзалах. Сьогодні ми розкажемо про зірок, які власним прикладом довели. Схуднути на 10, 20 і навіть 30 кілограмів абсолютно реально. Настя Каменських дуже схудла. Цю новину озвучили, здається, всі газети та журнали. Мало того, співачка ще й завела відеоблог, де розповідає, як саме вона стрункішає. Звичайно ж, багато місця там відводиться спорту. Але без спеціальної дієти теж не обійшлося. Співачка рекомендує забути про помідори, картоплю, алкоголь та різні соуси і майонези. А головний секрет Насті – їсти маленькими порціями. «Я їм 5 разів на день і чудово худну», – зізнається зірка. А от Наталя Могилевська свій шлях до стрункого тіла почала з кліпу. Він так і називається – «Худіть». Мало того, вона не тільки почала худнути, а й стала взірцем для інших дівчат. Хоча нічого надзвичайного у зірковому рецепті схуднення немає. Тільки правильне харчування і спорт. Сама Могилевська зізнається, що іноді таки дозволяє собі щось шкідливе, але потім обов'язково відпрацьовує це на тренуванні. Коли Крістіна Агілера сильно погладшала, її навіть перестали впізнавати на вулиці. Бідна зірка довго воювала із зайвими кіло, а потім змирилася і сказала, що худнути не буде. Але не так сталося, як гадалося. За короткий час співачка змінилася до невпізнання. Усього місяць наполегливих тренувань із сурової дієти, і зірка скинула 10 кілограмів. Сподіваємося, тепер її вже впізнають на вулиці. У часи, коли Брітні страждала від депресії, сильно набрала вагу і збрила волосся, усі казали, що це кінець. І зірка навряд чи повернеться в шоу-бізнес. Але Спірс тільки здається слабкою. Варто було співачці взяти себе в руки, і вже струнка і щаслива Спірс знову на сцені. До речі, схуднути Брітні допомогла білкова низьковуглеводна дієта. Зірка їла виключно нежирне м'ясо, рибу, яйця, рис, овочі і деякі фрукти. Вагу Бейонсе не обговорював тільки лінивий. Співачка то худла, то гладшила усю свою зіркову кар'єру. Одного разу вона схудла на 30 кілограмів, а було таке, що набирала 15. Та ось днями співачка за кілька тижнів скинула 10 кілограмів. Яким чином? Виявляється, Бейонсе сама вигадує різні дієти. Її найвідоміша дієта – лимонадна, коли треба постійно пити спеціальний напій з лимоном. От тільки дієтологи б'ють на сполох. Ця дієта дуже шкідлива і здоров'я нікому не додасть. Той самий веселий товстун з комедії «Похмілля у Вегасі» для нової ролі не просто змінив імідж, а практично змінився до невпізнання. На прем'єрі фільму «Бердмен» шанувальники і колеги були шоковані. Невже можна так швидко схуднути? Як він це зробив? Проте Зак навідріз відмовляється від коментарів. І секрет його дивовижного схуднення поки так ніхто і не знає. Слідкуйте за нашим сюжетами. Далі вас чекає ще більше зіркових таємниць. Ми покажемо вам усе.